Розвантажити міст Преображенського в один бік. Такий план будівництва на поточний рік, каже начальник служби автомобільних доріг у Запорізькій області Андрій Івко. До п'ятниці, 10 квітня, на об'єкті тривали підготовчі роботи. Тобто у кінці року перекинути рух, щоб транспорт міг рухатись трьома смугами нового побудованого мосту в один бік. І по двох смугах Преображенського мосту в інший бік. Зараз офіційно ми отримали всі документи для того, щоб можна було продовжувати наше будівництво автотранспортної магістралі. До цього моменту, до п'ятниці, роботи відбувались у підготовчому форматі, режимі. Тобто ви могли спостерігати, як швидко споруджуються ті будівлі, в яких проходитимуть безпосередньо наради. Це будови, де проживатимуть люди, які виконуватимуть ці роботи. Також ви бачили, що уже змонтований завод з виготовлення бетону. За словами Андрія Євка, згідно з планами служби автодоріг, до кінця року підрядник має з'єднати Хортицький район міста та острів Хортицю. Ми плануємо виконувати роботи на наступних ділянках. Це третя, четверта, п'ята та десята споруди. Третя – це Бабурка. Це ми з'єднуємо Бабурку з островом Хортиця. Тобто ми зараз плануємо по четвертій споруді. У нас є її верхня частина. Це безпосередньо над річкою Дніпро. Ми вже виконали надвижку у минулих періодах. Зараз її будемо опускати у проєктне становище. Що стосується третьої споруди, то ми зараз будемо проводити наступні роботи. Ми виробляємо демонтаж стапеля і перекидаємо його з верхньої частини на нижню. Це означає те, щоб виконувати роботи по третій споруді, нам необхідна та територія, на якій розташований цей стапель. Коли ми перекинемо на нижню частину, на нижній частині ми вже збиратимемо надвижку на четверту споруду і звільнимо місце для третьої споруди. Далі ми будемо монтувати третю споруду і будемо продовжувати йти назустріч п'ятій споруді. Там деякі роботи у попередніх періодах уже були виконані. Тобто там є ділянки, де можна вже бетонувати, є ділянки, де можна вже армувати. І йти, скажімо, назустріч Бабурці. Це наш основний фронт робіт, який ми плануємо виконувати у цьому році. Нині на об'єкті працюють близько 55-60 осіб. Всього там буде знаходитися. Всього там буде знаходитись близько 8 швидко монтованих будівель. Вже 2 готових, 2 каркаса виконуються зараз. Тобто я думаю, що це процент готовності близько 40% містечка готові. Але на даному етапі цього достатньо. Тобто ви ж розумієте, що проєкт розрахований на тривалий період часу. І щоб там максимально заповнити це містечко, це буде поступово. Андрій Івко на онлайн-прес-конференції розповів і про фінансування робіт. 1 квітня була постанова Кабінету міністрів, в якій Запорізькій області виділили 3,4 мільярди гривень. В тому числі 1,5 мільярди – це автотранспортна магістраль через річку Дніпро. До цього було виділено 1,5 мільярди, було виділено ще 500 і 750, тобто у загальній складності 2 мільярда 750 мільйонів. Ми плануємо виконати на цю суму у цьому році роботи. Нагадаємо, підряд на будівництво мостів через Дніпро вартістю близько 12 мільярдів гривень виграла турецька компанія «Онур». Загалом будівництво запорізьких мостів триває з 2004 року. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов, Максим Підяш. Новини на Суспільному. Запоріжжя.